Цими вихідними у Мукачеві відбувся форум адвокатів Закарпатської області. Головною темою зібрання стало обговорення функціонування адвокатури на теренах краю. Близько 70 провідних адвокатів долучилися до заходу, аби подискутувати стосовно професійних питань. Піднімається багато важливих питань життєдіяльності адвокатури Закарпаття. Серед інших ми зупинимося на питанні брудної пропагандистської практики, яка зараз відбувається проти адвокатів Закарпаття, адвокатів України, системи адвокатського самоврядування. Певні особи намагаються дестабілізувати ситуацію, розповсюджують неправдиві відомості. Ми вирішили дати оцінку, щоб бачили, що адвокатура Закарпаття і надалі монолітна, єдина, що ми підтримуємо керівництво Національної асоціації, Національна асоціація підтримує нас. Обговорили питання, що стосуються професійної діяльності адвокатів, зокрема про дострокове розірвання договору між правовим захисником та клієнтом. Серед клієнта і адвоката це не вірить. В першу чергу треба бути чесним перед собою, перед клієнтом. Якщо дійсно якийсь обсяг роботи був виконаний, тому що може бути ситуація, коли клієнт перерахував авансовий платіж, а адвокат ще не встиг надати послуг, а по факту гроші вже зайшли. Однією з провідних тем стало обговорення адвокатських стандартів щодо оплати надання правових послуг. Голова Ради адвокатів зобов'язався розробити відповідний механізм, який би визначав фінансові відносини між учасниками процесу. Розробити на наступне засідання Ради адвокатів України стандарти, тому що, я думаю, ці стандарти якісь мінімальні нам потрібні. Під час форуму присутні адвокати висловили рішучий протест проти інформаційної кампанії, яку останнім часом розгорнуто у деяких засобах масової інформації та соціальних мережах проти керівництва Національної асоціації Ради адвокатів України, а також лідерів регіонального осередку адвокатів Закарпатської області. Усі ці люди, які по праву користуються заслуженим авторитетом серед колег, впродовж багатьох років своєю відданою працею і служінню України мали нагоду довести усім, що являються не лише висококласними фаховими юристами, а й справжніми організаторами, здатними об'єднати навколо себе досвідчених професіоналів в галузі адвокатури. Людей, які під час проведення дебатів судових змагань здатні аргументовано і виключно на законних засадах відстоювати права та честь своїх підзахисних, які гарантовані їм Конституцією та законами України. Учасники заходу зазначають, адвокатура Закарпаття та України загалом зараз повинна працювати задля досягнення однієї мети – наближення перемоги. Тому, як переконані працівники правової сфери, розміщуючи матеріали з хештегом «російська агентатура», певні адвокати роблять навпаки – сіють ворожнечу між колегами. На всі псевдофакти, які зацікавлені особи поширюють у соціальних мережах, Олексій Фазикош надав відповіді впродовж засідання, чим підтвердив правомірність надання своїх адвокатських послуг та вкотре наголосив, що адвокати Закарпаття займають гідне місце і своєю повсякденною діяльністю вносять посильний внесок у нашу всіма омріяну перемогу над ворогом.